Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Людина року Придніпров'я. У Дніпрі відбудеться 15-та церемонія нагородження лауреатів конкурсу. Сьогодні детальніше про це будемо говорити разом з нашими спікерами. Я рада вітати у нашому прес-центрі голова оргкомітету церемонії нагородження «Людина року Придніпров'я» Оксана Самехіна, ректор Дніпровської академії непрерывної освіти, доктор наук з державного управління, професор Віктор Сиченко та представниця громадської організації «Ділові жінки України», номінант конкурсу Олеся Тимохіна. Я вас вітаю в нашому прес-центрі. Оксано, звертаюся спочатку до вас. Розкажіть, будь ласка, за конкурс. Даю вам слово. Будь ласка. Доброго дня. 15 років вже у Дніпрі та нашому регіоні проводиться конкурс «Людина року Придніпров'я». Це в нас 35 головних номінацій, за якими у різних галузях здобують перемогу людина, чи компанія, чи громадський діяч, чи професіонал. Це рік дуже знаковий для цієї події. Вона відбудеться 21 грудня у філармонії. Цього року дуже багато в нас змінилося, і гасла цього конкурсу – це соціальна відповідальність бізнесу, громадських діячів, професіоналів. По-перше, усі анкети, які ми обробили, там дуже багато цікавих історій про життя компанії чи людини з благодійності, з соціальних програм, з реалізації самого себе через допомогу комусь чи чомусь, якомусь проєкту. Я дуже пишаюсь людьми, з якими познайомилась, і будемо вітати зі сцени кожного лауреата, чи людину, чи компанію, яка змогла досягти якоїсь мети завдяки благодійних цілей. Сьогодні серед нас представники. Будь ласка, розкажіть про свої організації. Звертаюся до вас. Вікторе, ще раз нагадаю, ректор Дніпровської академії непрерывної освіти, доктор наук з державного управління та професор. Будь ласка. Дякую. Я маю сказати, що Академія непрерывної освіти – це новий заклад в нашому регіоні. Ми створені були 3 роки тому, в першу чергу на базі того інституту післядипломно-педагогічної освіти, який традиційно називався Інститут підвищення кваліфікації вчителів. І за 3 роки ми маємо, я думаю, що неабиякі здобутки, не кожен виш сьогодні може похвалитися тим, що у нас є. Лише за цей 2020 рік через нашу академію пройшло більше 25 тисяч педагогів, які підвищили у нас свою кваліфікацію. А також ми сьогодні проводимо вже перші випуски студентів-магістрів за 4 спеціальностями: освітній менеджмент, публічне управління та адміністрування, загальна педагогіка та інклюзивна освіта, корекційна педагогіка. Я переконаний, що наші здобутки гідно відзначаються сьогодні і на всеукраїнському рівні. Лише в цьому році ми були відзначені на міжнародній виставці сучасних закладів освіти Гран-прі, як заклад, який отримав лідерство в науковій та науково-педагогічній діяльності. Крім того, ми отримали 2 золотих медалі. Це за підвищення професійної компетентності педагогічних працівників в контексті STEM освіти, а також на міжнародній виставці «Інноватика в сучасній освіті» ми отримали золоту медаль в номінації «Інновації в створенні і впровадженні системи дистанційного навчання в умовах сучасних викликів». Дистанційне навчання сьогодні є вельми актуальним питанням, оскільки всі ми переживаємо часи пандемії, і ми вважаємося одним з провідних закладів, який створює нові підходи в проведені такого дистанційного навчання, і до нас дуже багато закладів освіти орієнтуються в цих питаннях. Загалом, за 3 роки нашої діяльності ми підписали спільні угоди про спільну діяльність та надання спільних освітніх послуг з 769 школами Дніпропетровського регіону, 807 дошкільними навчальними закладами, дитячими садками, закладами вищої освіти по всій Україні, у нас 48 таких договорів, з коледжами 5, з виконавчими комітетами та відділами освіти 72 договори. Тобто ми доволі потужно і поступово
входимо в позиції лідера вищої освіти в Дніпропетровському регіоні. Також в цьому році ми об'єдналися з Дніпровським педагогічним коледжем, який став структурним підрозділом нашої академії, і також спробуємо підвищити якість навчання і в цьому навчальному закладі наших студентів. Вдячна вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, якщо от говорити там не про цифри, от суто філософське питання, для вас перемога, здобуття от премії у конкурсі «Людина року Придніпров'я», що от значить? Я хочу сказати, що це безумовно приємно, це визнання тих наших заслуг, які ми робили протягом не одного року, а от цих років, які я сказав. І особисто я вважаю, що дуже вірно і правильно проводиться цей захід, цей конкурс. Дуже достойне журі, яке визначає кращих. І нам дуже приємно, я думаю, що це нагорода не тільки моя, а всього трудового колективу, який працює в Академії непереднього світу. Що ж, ми вас вітаємо. Перейдемо до Олесі Тимохіної, представниці громадської організації «Ділові жінки України», номінанткою конкурсу. Будь ласка, розкажіть про організацію та про безпосередню перемогу в конкурсі. Да, я представитель общественной организации «Деловые женки Украины». В этом году наша организация номинируется на конкурс «Лидер благодейных программ». И я считаю, что это очень заслуженно, потому что в этот такой сложный год, неоднозначный, наша организация еще больше сплотилась. Самые успешные, самые активные, неравнодушные женщины города сплотились и делали добрые дела. У нас уже очень много сделано и очень много планов, поэтому я считаю, что наша организация сильнейшая сейчас в городе именно по добрым делам. И я приглашаю женщин неравнодушных, которые хотят помочь медикам, детям, присоединяться к нашей организации и делать все возможное. Наша организация состоит из психологов, учителей, предпринимателей, абсолютно разных женщин, которые сплотились и делают добро. Вдячна вам за відповідь. Оксана, розкажіть ще більш детальніше про лауреатів, які будуть нагороджені, і про, власне, саму церемонію нагородження, як це відбуватиметься, чи не вплинуть ніяк карантинні, можливо, якось обмеження на церемонії цього року? У нас є дуже великі зміни. За 15 років церемонія проходила в дуже великих банкетних залах. За можливістю ми приймали до 500 гостей за один захід. І сцена наша працювала 2,5 години в режимі нон-стоп. Це дуже великий концерт, це вдячність кожному лауреату, можливість привітатися зі сцени. Але зараз у нас зміни. Ми будемо працювати у концертній залі. У нас буде все згідно МОЗ, це буде розсадка через людину на посадових місцях у залі. Це буде сцена, яка буде окремо з'єднатися з бекстейджем, тобто не буде межування між людьми. Тобто люди виходять з одного боку, а наші артисти з другого боку. Є дві ще локації, де ми приймаємо гостей, ми розділяємо. У нас є зараз понеділок, це робочий день, у який прийдуть люди зі своїми колегами чи з групою підтримки. Не буде ніякого платного вхідного квитка, не буде ніяких гостей зовні, будуть тільки лауреати, їх близькі, та дуже багато медійної підтримки, тому що ми розділили на три зали, і я маю час усім допомогти розповісти про себе і дати можливість виступу зі сцени. Але я знаю, що цей рік дуже важкий для підприємців, і якщо ми зможемо допомогти, будемо допомагати малому середньому бізнесу. Приходять як партнери, як друзі, вітають зі сцени чи знаходяться десь у залах, щоб могли розповісти про свій бізнес face-to-face, і це буде можливість додати можливість нові контакти. Дуже швидко минув цей рік, тому що ми займалися допомогою, благодійністю, але і час подумати про свій бізнес, про свої досягнення у професіональній діяльності, і може ця церемонія стане новим поштовхом вперед до чогось, що ми відкладали цілий рік, займаючись багато благодійністю та рятували свої якісь можливості. Я даю цей день на
поклик до майбутнього. Давайте зустрінемось, побажаємо один одному нових досягнень і зробимо крок уперед. Ми не тільки закінчимо рік, ми йдемо далі. Що ж, така дуже щира відповідь. Я хочу ще вас запитати. 15-та церемонія, вже багато років проходить конкурс, і я переконана, що буде і 16-та, і ще дуже-дуже багато церемоній. Для того, щоб зараз нас дивляться люди, як відомо, конкурс проходить у декілька етапів. Розкажіть, як саме це відбувається, як обираються переможці, щоб, можливо, от у майбутньому наші глядачі теж могли якось залучитися до конкурсу, більш детальніше про нього дізнатися. Буде 35 номінацій, тому що ми маємо скорочений час на проведення в умовах пандемії церемонії. 35 номінацій, так? А це ми зможемо лаконічно довести тільки тих, хто зараз по плану йде на понеділок. У наступну церемонію, якщо умови будуть змінені на квітень, ми вже виведемо тих номінантів, які у понеділок не прийдуть, не будуть присутні на церемонії. Але в нас новий формат є. Ми знаємо, що онлайн повідомлення, це дуже цікаво буде у залі дивитись. І лауреати, які не прийдуть до сцени, вони записали вже повідомлення от, на 30, до хвилини десь так. І будуть вітати зі сцени у зал та комісію, та експертів. У нас є експертна рада, це 21 людина, які не зв'язані між собою. Анкет дуже багато приходить на електронну адресу. Вони усі з різних боків підходять нам, але тільки з 10 5, а з 5 1 чи 2 номінанта йдуть до лауреата, до церемонії нагородження у цьому році. Але ми чекаємо і у квітні, тому що сподіваюся, що пандемія дасть змогу прийти тим, кого ми вибрали на друге, на третє місце, прийти у квітні та здобути свої награди та розповісти про свій бізнес. Але це перше завдання конкурсу. Люди розповідають про свій бізнес, про себе, про свої професійні навички чи досягнення. Ось така мета конкурсу. Тобто перше, друге, третє місце – це важливо, але у кожного першого, другого, третє місце є свої здобутки. Хтось – найкращий керівник от у цьому напрямку, хтось – ідеальний HR, який допомагає своєму бізнесу так же, як і маркетинг. Тобто у кожного свої унікальні цінності, але відкриття року – це найважливіше у цьому році, і бізнеси, які відкрилися цього року, це для мене герої. Тобто я хочу привітати на 21 грудня тих, хто як відкриття року, хто змог піти далі, як освіта, яка зробила онлайн навчання, як підприємці, які відкрили бізнеси у цьому році. І це відкриття року, це не тільки як презентація, а я чекаю як переможця. Ви змогли у пандемію взяти і відкрити якийсь бізнес, чи компанію, чи проєкт, чи пройти далі. Що ж, я вдячна вам за відповідь, вдячна вам за сьогоднішню нашу прес-конференцію. Говорили про конкурс «Людина року Придніпров'я». Уже 21 грудня у Дніпрі відбудеться 15-та ювілейна церемонія. Сьогодні разом з нами були голова оргкомітету церемонії нагородження «Людина року Придніпров'я» Оксана Семехіна, ректор Дніпровської академії неперервної освіти, доктор наук з державного управління, професор Віктор Володимирович Сиченко та представниця громадської організації «Ділові жінки України». України, номінант конкурсу Олеся Тимохіна. Ну а з вами була я, Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!